Всім привіт! Бачите, я сьогодні не в звичному ракурсі. Лампа світить не навпроти, а позаду мене, тому що я займаюся вишивкою. Висихає воду. От тут у мене весь процес. Це дитяча метрика. Я тільки розпочала. Все буде виглядати от так. Але для дівчинки я вишиваю цього разу. То от у мене такий творчий безлад на столику. Тут всі необхідні ниточки, все, що мені потрібно. І от так іду. З цього кутика починаю. Спочатку все з сірими нитками, тоді чорними. І аж в самому кінці пастушкою. Це займе кілька днів, тому що я не сиджу і постійно вишиваю. У мене також є хатні справи і інші справи. Але треба постаратися якнайшвидше. Поки що так за вечір. Продовжимо і буду потрішки показувати результати. Сьогодні 100 днів школи, як школа розпочалася, і дітям першого класу сказали одягнутися як старим бабусям та дідусям. Ми от так Марчика сьогодні нарядили і дитячою присипкою зробили йому сиве волосся. Гей, дідусь! У-у-у. Ми зайшли у молі в японське кафе пообідати з чоловіком. Тут прямо перед вами готують. Дуже смачно. Чікен і шрімп, ласо, терияки. Взяли такі egg rolls, дуже смачні, смажені всередині капуста, м'ясо, овочі. І тут дитячий майданчик. І багато різних кафе, от якісь компанія дідусів відпочивають. Сьогодні діти в школі, а ми вирішили відпочити трішки. Ось таке всередині. Oh, it's out of stock. От така смакота. Коричневий рис. Курка, креветки та овочі. Ну, це я на раз, ні я, ні чоловік, на один раз ми цього не можемо подолати. Дуже великі порції і дуже смачно, ми вже колись тут обідали. За все це разом з напоями вийшло 29,73. То ми у штаті Огайо, в молі. Тут є такі, я не знаю, скільки потрібно платити, $10, скільки і дітки на них їздять. А я хочу забігти. Десь там є H&M, подивитися для донечки. О, зустрічають вже весняні кольори. Пишіть, чи в тих країнах, де ви живете, є H&M, і чи ви любите там купувати речі. От саме на ці прикраси я прийшла глянути, тому що донечка часто собі вибирає дещо з цього магазину. І якраз сьогодні були знижки по $2, по долару навіть деякі. Ну, такі вона не носить, але зараз щось пошукаю. Ну, покажу зразу. Взяла її набір таких каблучок. $3, знаєш, добре, так досить. Ось такі різні. Таких взяла за $2, там різні. І
На ногу браслетик на літо 3. Якийсь один мамі подарую також. Поділиться. Поки що так. Збігала в європейський магазин. Називається Наталія. Він тут трішки далеченько від нас, але я проїжджала мимо. Вже 15 хвилин до їх закриття. Дивлюсь, ще відкриті, забігу. Хліб оцей дуже люблю там. Український житній хліб. А коштує він, зараз я гляну, 5,20. Далі взяла собі на вагу ось трішки ромашки, трішки червоний мак. 5,75 разом за оці долі цвіті тут. Ну, напевно, 200 грам цукерки. Дітки мої люблять божевільну бджілку. Так. І вишенька на тортику. Я так скучила і стільки років я не їла тюльки, що як я побачила, зроблено у Латвії. Тому що в інших магазинах бачила, але самі знаєте, де зроблена була, і я не підтримую. І не купую нічого. Ніяких російських продуктів. А латвійську взяла дві на пробу. 4,80 така от баночка, відерко, чи що то є. Скільки там? 0,5 кілограма. Та, тобто взяла я собі кілограм тюльки. Ой, а то буде свято живота. Я дуже люблю з цибулькою. То за все разом вийшло $27. Так, повертаємося до вишивки. Щоразу вимальовується краща картинка. Вже видно одне око, брівку. Продовжую. Ще покажу паралельно я і підвіски на замовлення вишиваю. Ще один такий великий тризуб, але в іншому оформленні. Замовили. А це я просто у вільний час спробувала таку, не знаю, лілія, напевно. Візьму на ярмарки. І виставляю онлайн, звичайно, якщо хтось хоче, може купити. Бо вже з березня в мене починаються мої ярмарки рукодільні. Так, наступний день. Бачите, вже є носик, два ока. Буду працювати сьогодні ще тут також світло-сірі ниточки мають бути, і вже пустушку можна починати вишивати. А тут збоку ще буде ім'я дитини, вага, ріст і дата народження. Паралельно, дивіться, що слухаю. Якраз йде прямий ефір оголошення календарної реформи. І якраз сказали, що з 1 вересня 2023 року перейдуть на григоріанський так, календар. Вже, я так розумію, що в цьому році ми Різдво всі відсвяткуємо знову. Ви вже вдруге в Україні, а ми вперше 2023 року Різдво. Але Пасху поки що залишають незмінно. Тому що це рухоме свято, якось він там так пояснює. Тобто Різдво і всі інші свята ми будемо святкувати однаково, а в 25-му році Пасха получається однаково у всіх, то тоді вже, напевно, будуть такі загальні зміни і всі-всі свята. Ну, вже якісь кроки є. Що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Третій вечір. Малюнок готовий, вишитий. Тепер залишається ще всі дані дитини. Нарешті я завершила. Зараз моя сама улюблена справа попрасувати роботу і оформити в рамочку. Покажу вже готовою. Отож, хвалюся своєю роботою. Оформила ось в таку раму. Дівчинку звати Злата. Мені подобається. Надіюся, замовниці також і мамі дівчинки. І зараз я це все буду гарно упаковувати, надійно, і відправляти поштою. От в такому вигляді я буду відправляти замовнику. Всім дякую за перегляд і до наступної зустрічі!